Любите подорожі, знімати відео, кіно та екологію? Тоді вам у Колочаву. Вже цими вихідними там стартує екофільм-фестивал. Запросити на подію, яка покликана пробуджувати в нас екосвідомість. 9-11 серпня в Колочаві, в музеї архітектури та побуту «Старе село», відбудеться така особлива подія, на якій ми запланували кінопокази на екологічну тему, навчальні лекції, як з сфери кіно, так і сфери екології, і так само трохи глибинної історії культури. Під час заходу транслюватимуть «Просто небо» відеороботи на екологічну тематику вітчизняних та іноземних режисерів. А ще охочі самі зможуть взяти до рук камери та під керівництвом професійних режисерів навчатимуться знімати відео про природу та стоп-моушен мультик. Для підлітків можна буде дізнатися, як гарно зробити сторітел просто в соціальних мережах, і для людей, які вже більш практики в кіно, вони зможуть повчитися саме у практиків, які знімають таке не масове, а авторське кіно, і будуть досить відомі імена і в кіночастині, це і Сергій Буковський, і Міра Оєторо. Відвідувачі зможуть послухати цікаві лекції, подискутувати на екологічну тематику. Чекають гостей також інтерактиви, ярмарок крафтових та екотоварів, дитяча зона, зони для відпочинку, прогулянки мальовничою Колочавою. Кінофестиваль провести взялися активісти організації «Чисто Де», які вже кілька років успішно очищають Карпати від сміття, займаються природоохоронною діяльністю та екологічною просвітою. Мета організаторів заходу – через кіно закохати в природу ще більше людей. Кожен з нас живе в своїх клопотах, і ми часто просто не задумовуємося про природу, довкілля, якісь там виклики і так далі. І коли десь оце тобі ця інформація потрапляє, якимось чином, до мене дуже цікавим чином прийшло це, я теж раніше не сортувала. І тому я змінилася, і вірю, що такі події, як тому ми об'єднуємо 50 на 50 в події, так, тому що ми хочемо тим, хто вміє знімати, розповісти і підсвітити, що можна говорити і про тему екології, і, наприклад, тих, хто знайомі в темі екології, але не вміють знімати. Організувати такий фестиваль мріяв Роман Жук, засновник ініціативи, який навесні 2022 року віддав своє життя за Україну на фронті. Тому також на фестивалі проведуть особливу конкурсну програму з подальшим навчанням та кінопремією імені Романа Жука на реалізацію творчого задуму на природоохоронну тематику. Прийом заявок відкриють одразу на фестивалі.